Музика надихає, захоплює та спонукає творити навіть під час карантину. Так, і Дніпровський оркестр, Романтік оркестр під керівництвом заслуженого діяча України, мистецтв України та головного диригента Національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Юрія Бєдніка під час карантинних заходів проти поширення коронавірусу підтримують дніпровців чудовою музикою та піднімають настрій за допомогою музичних відео. І вже з нами на зв'язку зі студією Юрій Бєднік, і з ним поговоримо, що ж їх спонукає творити музику навіть на карантині. Юрій, доброго ранку. Доброго вам. Ранку. Доброго ранку. Розкажіть, як вплинув карантин на діяльність вашого оркестру? Що він вам дав, на що надихнув? В принципі, хочу сказати, що зараз карантин погано вплинув на багато музичних, творчих колективів і заходів. Тому що ми всі знаємо, що відмінили усі масові мероприємства, і тому музиканти, артисти не можуть так активно продовжувати працювати і радувати глядача і себе виступами на сцені. Але що добре, не скажу, що прямо це добре. Цей період, оці два місяці, котрий був карантин, дав такий ривок, що можна було вдома робити щось нове, не відволікатися на якісь сторонні речі, а просто повністю посвятити себе творчості, яка потім, коли вже карантин відміниться, можна буде реалізувати її. Конкретно на прикладі нашого Романтік оркестра, я за цей час встиг зробити оркестровки двох нових програм, котрі я сподіваюся, як вийдемо з карантину, і наші глядачі, і всі зможуть побачити їх. З нетерпінням чекаємо, звісно. І зараз пропонуємо нашим глядачам познайомитися із відеороботою оркестру під назвою «Фелічіта», і потім продовжимо розмову з нашим гостем. Часу знадобилося для того, щоб створити таке цікаве відео, і взагалі скільки було репетицій до фінального запису? Це вже наше «Фелічіта», саме це вже наше друге відео, котре ми зробили в рамках карантину. Перше відео також воно транслювалося, до речі, на UA Дніпро, що дуже приємно, що ми вже з вами стали такими творчими партнерами, можна так сказати. Це було відео із кінофільму «Іграшка», саундтрек до кінофільму «Іграшка». І зараз це «Фелічіта», ми його зробили десь за два тижні. Це починаючи з обговорення
що ми будемо писати. Потім кожен, ну, кожен з оркестрантів, і я в тому числі, придумували ідею, як це буде робитися. Ну і наприкінці вже найскладніше – це запис у кожного у себе вдома і відео, ну, звести це на відеопрограмі. Угу. Ну, десь це два тижні, взагалі це два тижні. А що, що вас спонукало створити це відео? Яка мета його? Просто показати. По-перше, ж я завжди повторюю, що музиканти, що артисти – це трохи божевільні люди. І якщо їм говорять, сидіть вдома, ну ось карантин, сидіть вдома. А творчість та пре, вибачаюсь, творчість та йде ізнутри. Ось. Тому як самореалізація, якщо не можна давати концерти, якщо не можна глядачу давати це наживо, то чому б не зробити такий, ну, невеличкий такий не перформанс? Я розумію, що такого типу відео роблять багато музикантів і в Україні, і в Дніпрі, і також за кордоном. Але просто, ну, хотілося трохи до цього приєднатися і якось порадувати того ж глядача хоча б от такими невеличкими фрагментами. Угу. Чи, які відгуки ви отримали від такої праці? Так, чи задоволені результатом? Чесно кажучи, да, задоволений. Ну, звісно, можна було щось зробити краще, можна щось зробити, я так, скажімо, не дуже задоволений своїм, ну, як я там виглядаю, ну, це кожен же сам себе може, так скажемо, критикувати. Так, критикувати. Ось. Відгуки у цілому дуже схвальні, що мені дуже приємно, і також музикантам теж дуже приємно. Ну, в основному схвальні відгуки були. Угу. Ви згадали про те, що про офлайн-концерти. Тож концерти онлайн і офлайн. Які переваги і недоліки ви для себе бачите, для свого оркестру у цих формах творчого самовираження і комунікації зі слухачем? Ну, онлайн ви маєте на увазі концерти наживо? Так, ну, концерти в інтернеті, концерти за допомогою ось таких, наприклад, відео, як ви робите. Ну, звісно, краще всього для будь-якого музиканта – це контакт з глядачем наживо. Тому що, ну, ніякий інтернет не передасть тих емоцій, бо ти не бачиш, кому граєш, а саме головне – це віддача, це енергетична віддача глядача і артиста. Ти, ну, так, звісно, да, ти вкладаєш якусь душу на те, щоб, ну, показати, ну, якщо це офлайн або, ну, інтернет-концерти, вкладаєш душу, щоб показати людям, ну, свій рівень, свою, ну, якусь майстерність, також свою душу, але все одно наживо на сцені це ні з чим не зрівняється. Угу. Які ще музичні, які ще музичні твори ви записували разом із оркестром, та взагалі як ви обираєте репертуар? Ну, от я ж кажу, саме от у форматі так, карантину ми записали, як вже казав, з іграшки, з кінофільму «Іграшки». В принципі, так як на це, ну, десь йде, ну, я ж кажу, два тижні, то так часто, так скажемо, кожен день, кожен тиждень писати це неможливо. Uh-huh. А ще, ну, було в планах ще, але не на жаль, навіть скажу, добре, що потроху карантин закінчується і можна вже буде це наживо робити. Як вибирався репертуар? Ми в Viber-групі складали голосування, ну, з оркестром. Всі вирішували, який твір ми зможемо, який твір в умовах карантину, от в умовах знаходження кожен у себе вдома, ми зможемо записати, щоб це було, ну, професійно, щоб це було, по-перше, технічно вірно, mm-hmm. ну і, в принципі, щоб сподобалося глядачу. І от ми це обсуждали разом з колективом, ну і вибирали конкретно або Фелічиту, або, ну, інший твір. Угу. А скільки... були інші побажання, але такі, що я сам розумів, і, ну, багато музикантів теж розуміли, що ми от в таких рамках ми не зможемо це записати. Бо дуже, от, якщо там дуже технічний твір, або там, де темпи змінюються, то, ну, от в таких форматах це, ну, майже неможливо. Угу. А скільки загалом музикантів в оркестрі, та за ким останнє слово? За диригентом чи ні? Ну, звісно, як би там будь-який диригент може казати, що у колективі це як там, що всі рівні. Ну, так, воно є. Я прислухаюсь до думки музикантів, але все одно, ну,
зрозуміло, що останнє слово – це за керівником. Але, в принципі, я ж кажу, тиранії в колективі нема. Угу. Ось. І, вибачте, друге питання було. А скільки загалом учасників в оркестрі? Музикантів? 15 музикантів, всі вони молоді, всі вони закінчили, хто нашу консерваторію, хтось інші консерваторії, вищі навчальні заклади. Ну і всі цього прагнуть, тому що взагалі от Романтік оркестра, він вже от 11 травня було рівно 3 роки, як перший концерт Романтік оркестра був. І тому от вже 3 роки ми, по-перше, спочатку там було близько 20 музикантів, але потім так склалося, що, в принципі, ми вибрали таку оптимальний склад оркестру – це 15 людей. Угу. Взагалі, щодо диригента, чи багато зусиль потрібно прикласти диригенту для вдалого виконання твору оркестром на концерті? Якщо ви маєте на увазі вже на концерті, угу, то тут тільки от віддача, творча віддача, душа і тому подібне. Тому що все одно будь-який твір, він готується раніше. І на самому концерті це вже, так як і казав, контакт з глядачем, це кайф від того, що ти робиш. Ось. А процес підготовчий, він набагато довше йде. Тому що завжди люди виходять коли на сцену, глядач, котрий не знає оцих перипетій, як йде репетиційний процес, глядач думає, як їм все легко вдається, як от добре грається все, як не тільки про свій оркестр, я про всі музичні колективи. Але вони ж не знають, який труд, яка праця була перед цим. Скільки було репетицій, скільки було там, та навіть конфліктів якісь маленьких, немаленьких, але з'явився от сам оцей концерт або твір, або те, що ми показуємо. Юрій, зізнавайтеся, що вам найбільше подобається у вашій професії? Зізнаюся, мені от найбільше подобається, по-перше, що творчість, музика – це кожен день, це різне. От навіть на прикладі театру, ти приходиш до театру і кожен день це не так, як ти йдеш в офіс, заповнюєш там якісь, щось пишеш, йдеш додому на наступний день або на завод, і це один і той же процес. У творчому це зовсім все інше. Кожен день – це новий день, кожна музика – це нова музика, навіть одна і та ж музика, вона може бути по-іншому виконана. І мені дуже подобається, що, будучи керівником, що я можу втілювати якісь свої фантазії музичні, котрі, к приміру, коли я ще був простим музикантом, я думав, добре було би то зробити, я хотів би, щоб ця музика звучала. А зараз я просто можу це втілювати і трошки егоїстично казати так, але я можу просити оркестр, навіть не просити, а приносити ту програму, котру я захочу. Ви немов режисер у кінофільмі, показуєте своїм поглядом на якусь музику або якийсь твір. До речі, які ваші найулюбленіші композитори та музичні твори? Якщо брати по класу із класичних композиторів, це, звісно, Джакомо Пучині, це оперний композитор, я обожнюю його творчість від і до. Це Прокоф'єв, це Пуленк, якщо беремо по класичним композиторам. Із сучасних я дуже люблю такий жанр, як мюзикл, і дуже мені шкода, що у нас він не настільки популярний, як за кордоном. І з мюзиклових композиторів це, звісно, Ендрю Ллойд Вебер, це той, котрий написав «Кішки», «Привид опери», «Ісус Христос Суперзірка», оце мій улюблений композитор. Але, знову ж таки, я не завжди прив'язуюсь до конкретно одного композитора. Ось композитор, я його люблю, я тільки його слухаю. Все одно є, банальне слово, меломан. Слухаю багато музики, люблю теж багато музики. Те, що до душі приходить, те і люблю, так скажемо.
Угу. Маємо надію, що карантин не вічний, і що все-таки влітку вже дозволять культурні заходи, і ми вже наживо почуємо концерти. Які плани у Romantic Orchestra на літо, на осінь? Що плануєте? Який репертуар вже готуєте? Плани великі, плани були великі навіть на весну, тому що ось, наприклад, на початок карантину в нас вже була готова нова програма «Музика італійської естради». Угу. І вже за тиждень після того, як почався карантин, в нас повинен бути був концерт. Але ось так склалося, що не вийшло. Тому ця програма буде одна з перших, яку ми покажемо вже, коли дозволять масові заходи. Ну, планів багато. Цей триб'ют, якісь концерти якогось виконавця, не буду все розповідати, бо це, знову ж таки, буде нецікаво. Але планів багато. Головне, щоб це можна було реалізувати як можна найшвидше. А ось коли вийдете з карантину, скільки часу вам буде потрібно, щоб відновити те, що ви вивчили до цього, як ви кажете, ваші твори? Звісно, так. Да. Дуже погано, що під час карантину забувається. Навіть якщо музиканти самі вдома щось грають, ну а це так і є, в принципі, якщо творчі люди вдома не займаються, то все втрачається. Але щоб знову зігратися, ну, не знаю, в принципі, колектив наш у нас дуже зіграний, але все одно декілька репетицій треба буде, щоб поновити попередні програми, а також, щоб нові програми. От, наприклад, тієї ж «Фелічити», це була пісня, да, її всі знають, і вона, в принципі, на слуху, але ми наживо, от будучи в одній кімнаті, ми її ще не разу не грали. Тому це був теж такий от експеримент, ну, мабуть, вдалий, я так вважаю, вийшовся експеримент, тому ми от кожен музикант, сидячи у себе вдома, отримав ноти, він їх продивився і потім кожен записав. І тому я вважаю, що все одно повинна бути зіграність, тому що, ну, кожен сам собі хазяїн, а коли у колективі, це дуже інша справа. Юрій, дуже дякуємо, що сьогодні були з нами на зв'язку. Дуже дякуємо вам і за те, що продовжуєте займатися творчістю і заряджаєте наших містян і взагалі українців якимись такими творчими гарними здобутками і не падаєте духами, продовжуєте репетиції, продовжуєте музикувати. Дуже дякуємо вам. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Було дуже приємно. Я нагадаю, що у нас сьогодні на зв'язку зі студією був заслужений діяч мистецтв України та головний диригент Національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Юрій Бєднік.